15 лютого у НВК «Лідер» відбувся захід, присвячений нашим меншим друзям – котам, який поєднали із Днем спонтанної доброти. Таке дійство у навчальному закладі організували вперше, але не востаннє, адже планують зробити це традицією. Директор закладу Софія Гнідая розповіла про історію створення такого незвичайного свята та поділилася добрими намірами ліцеїстів. Ми є членами проєкту асоційованих шкіл ЮНЕСКО, і ми просто навіть зобов'язані відзначати дати, які визначені саме організацією ЮНЕСКО. День кота в Європі, взагалі він святкується, відзначається ще з 1992 року. І започаткували його в Італії, журналіст. І навіть місяць лютий він обрав не випадково. Це місяць під знаком Водолея, тобто це свободолюбиві, вільні рухи, тварини, люди, ну от якось так. І чому саме в цей місяць? Тому що в давні часи інквізиція знищувала котів, особливо чорних. Вважали, що в них там якісь злі духи. І от Італія започаткувала цей день задля захисту. Звичайно, цей день дуже сподобався європейській спільноті, і поступово він набрав от такої масштабності. Зараз вся Європа відзначає цей день з задоволенням. Звичайно, в першу чергу діти. Якщо ви побачите нашу фотовиставку, вони несли сюди котів, ці фотографії. Ми хотіли зробити ще й живих котів, щоб вони хотіли і було заплановано. Але погодні умови, просто ми побоялися, щоб ці коти не розбіглися по всьому місту. Тому, але цей день ми поєднали з Днем доброти. Це теж такий всесвітній день. Тому ми не просто зробили фотовиставку, ми не просто зробили фотозону, а ще й збираємо корм, який передамо нашу благодійну організацію «Чотири лапи». Я думаю, тобто поєднання таких і свято для душі, і благодійність, і доброта – це буде ще одне підтвердження. Тому що лідерці, вони не просто розумні, вони не просто сучасні, вони ще й благодійники, вони ще й добрі, і креативні, і красиві, і веселі. Фотовиставку поєднали із благодійністю і зібрали корм для безпритульних тварин, який планують передати до організації «Чотири лапи». Це обговорили на засіданні членів учнівського самоврядування, запевняє Крістіна Мойся. На самоврядуванні шкільному ми обговорювали тему, що 17 лютого пройде День кота та разом День спонтанної доброти. Ми вислухали цю ідею і зразу ми зрозуміли, що ми будемо збирати корм. В нашому класі я пропонувала, що ми зберемо корм всі разом. Зберемо кошти всі разом і сходимо, купимо. Ми сходили, купили великий пакунок і ось вже тут. Нам подобаються такі різні свята нашій школі. У нас вони зараз проходять дуже часто. Різні всі ідеї. Для нас це все по-новому. І думаю, що тільки в нашій школі зараз таке відбувається. І це дуже класно. Усі лідерці активно взяли участь у зборі ласощів для тварин. А учні 3-го класу із задоволенням розповіли про своїх домашніх улюбленців. Мені подобається День кота, тому що в цей день можна зібрати багато корму і треба годувати якось вуличних тваринок бездомних, тому що не можна, щоб вони вимерли. Вони найкращі друзі людей. Василю, Мічка, в тебе є дома? Так, є. Британська шиншила. Її звати Сніжка, вона обожнює, мама купує їй постійно паштет такий спеціальний. Мама, вона його їсть постійно. Вона дуже грайлива і дуже любить поспати. Її звати Кіса Аліса, я її так назвав. У неї сіро-білі плямки є. Вона дуже любить спати та і їсти. У мене є котик, я його назвав Мурчик. Він у мене дуже любить гратися і він ще, в нього є ігрушка-мишка, і він її ховає, потім я її достаю і ми так гуляємо. Він дуже грайливий. У мене вдома кішка, її звати Ебуся. Її порода схвінц, вона лиса. Мама її купляє і папа корм. Вона бігає, бо цілий день буває спить.
Ну, вона добра, вона все робить, вона ходить з нами, спить з нами. В мене є котик, в нього порода шотландський скотіш фолд, звати його Сьома. Він любить гратися, він любить жидкий корм і він дуже грайливий. У мене є кот, його звати Тішка, він любить дуже гратися, він любить дуже кушати дуже багато, він любить спати, любить побігати во дворі, любить помилукати. І він такий хороший, такий великий став, така плямочка. Скоти робить? Ні. Ми його вже приучили. Також на святі влаштували котяче караоке. Хлопці 11 класу запалювали танцпол своїм навчанням відомих пісень. Серед інших звучали пісня про чорного кота та чимало народних українських. Малюки були у захваті від старшокласників і з великим захопленням підспівували їм. Взагалі День кота – це чудово, тому що кіт – це домашній улюбленець, і майже в кожного у нас вдома він є. Діти приготували гарну таку фотовиставку із своїми улюбленцями фотографії, яка знаходиться на другому поверсі у нас біля класу. Взагалі сьогодні тільки розмов, що про котів. Вони долучилися, принесли корм. Такі вушка, он дівчата з косічок поплили. Ну, одним словом, я так думаю, що такі акції треба проводити якомога частіше. Так. І не тільки про котиків, і про собачок, і про пташечок, тому що все ж таки це друзі наші менші, це те, про кого ми повинні, ті, про кого ми повинні піклуватися, турбуватися. І таким чином діти вчаться, мабуть, бути добрішими. Захід виявився дуже позитивним та результативним. І учні, і вчителі отримали чудові емоції і зробили корисну справу водночас.